Продовжуємо ранковий ефір на Громадському. Зараз з нами в студії вже Віктор Таран, директор Центру політичних студій та аналітики. Доброго ранку вам. Сьогодні говоримо про, ну, зазвичай всі говорять лише про 9 травня. Ми розуміємо, що наша країна позбавлена можливості говорити лише про мир. Ми зараз мушені говорити про напружену ситуацію, яка зараз у нас на Сході відбувається. Я від вас хотів спочатку почути прогноз того, що далі відбуватиметься, а потім далі вже проговорити про пункт, попунктно про різні вже аспекти того конфлікту. Добрий день, вітаю вас і всіх глядачів Громадського телебачення із сьогоднішнім День пам'яті. І якщо говорити про Донецьк і Луганськ, і схід України та південь, то там ситуація дуже тривожна, сигнали йдуть такі, що здається, що війна не закінчилася. Постійна інформація, що блокують людей зі зброєю, де заміновують пам'ятники слави для того, щоб їх можна було підірвати, зробити таку картинку провокативних заходів. Відбуваються якісь незрозумілі дії, які ставлять на мету тільки одно – продовжувати дестабілізувати ситуацію в країні, показувати, що влада нічого не контролює, і показувати таку картинку, яка дуже вигідна, зокрема, і Росії, і про те, що біля влади знаходяться неофашисти, знаходяться люди, яким цей світлий день він нічого не означає, і що з тими людьми неможливо мати мову і мати справи. Ага, зрозуміло. Так, намалювали картинку, а тепер попунктно. Говоримо, зазвичай нас всі говорили про те, що бояться провокації 9 травня, і тут же завжди згадували про те, що через два дні після 9 травня там, ну, те, що називають там місцеві терористи, називають референдумом, тобто якесь певне голосування, яке вони планують провести, і на основі цього там від'єднати певний регіон від України, ну, звичайно, там з їхніми дивними уявленнями про юридичні формальності. Є заява Володимира Путіна, який попросив нібито перенести цей референдум на південному сході. Можливо, наші глядачі не бачили, давайте подивимося цю заяву, а потім уже спробуємо проаналізувати, співставити ті заяви, які є від сепаратистів, і заяви, які є від Володимира Володимировича. Россия обращается с настоятельным требованием к киевским властям незамедлительно прекратить все военные карательные операции на юго-востоке Украины. Такой способ разрешения внутриполитического конфликта не является надежным путем к решению всех внутриполитических споров. Наоборот, только усугубляет раскол. Мы приветствуем освобождение господина Губарева в Киеве из тюрьмы, но ждем освобождения всех политических заключенных. Мы считаем, что самое главное – это наладить прямой диалог, прямой полноценный диалог между сегодняшними киевскими властями и представителями Юго-Востока Украины, в ходе которого представители Юго-Востока Украины могли бы убедиться в том, что их законные права в Украине будут гарантированы. И в этой связи просим представителей Юго-Востока Украины, сторонников федерализации страны перенести намеченный на 11 мая текущего года референдум с тем, чтобы создать необходимые условия для этого диалога. Хочу подчеркнуть, что намеченные в Киеве президентские выборы само по себе движение в правильном направлении, но они ничего не решат, если все граждане Украины не будут понимать, как будут гарантированы их права после проведения этих президентских выборов. Як розуміти Путіна, тобто те, що він сказав там вербально всім, це було типу почекайте, проведіть потім референдум, який буде там більш законним, який вдасться краще організувати. Але ну підтекст видається був не зовсім таким. Ви знаєте, думаю, і міжнародна спільнота, і Україна давно вже відучилася вірити словам Путіна. Все, що він говорить останні місяці та роки, потім іде виключно навпаки. Вони, з одного боку, говорять про те, що сепаратисти повинні припинити готуватися до референдуму, а з іншого боку, вчора Служба безпеки України перекриває транш, який йде з російських банків, на афілійовані громадські організації, які закінчуються кінцевим бенефіціарем Наталією Вітренко, пам'ятаєте ще такого народного депутата колишнього. Наші люди, які пам'ятають. Да, для того, щоб ішло фінансування на проведення цього референдуму. Тому що це колосальні гроші. Їх десь треба брати. Да? Гроші йдуть з Росії.
Тому, знову ж таки, це заяви, заяви, а є дії. Тому давайте дивитися за діями. Дії йдуть навпаки. Більше того, я хотів би пану Путіну нагадати, що те, що вони зараз роблять, вони б краще звернули б увагу, те, що відбувається в Чечні, Дагестані та інших їхніх республіках. Росія якраз є федеративна республіка, де теоретично, згідно конституційного права, регіони і мають право на самовизначення. І коли там чи Чечня, чи Дагестан спробували цим правом скористатися, отам дійсно почалися каральні операції, які закінчилися сотнями, тисячами людських жертв. В Україні цього, слава Богу, поки що немає. Тому хай поки що з собою розберуться, а потім дивляться на нас. Фактично таку позицію, яку мають і лідери європейської спільноти, Девід Кемерон і Ангела Меркель, заявили, що так само до заяв Володимира Путіна треба ставитись трохи за іншим критерієм, треба оцінювати його дії, а не слова. Проте, відповідно, ви кажете, що Путін говорить одне, робить протилежне. Що ж робитиме? Тобто продовжують фінансувати підготовку до референдуму. Але ми так само розуміємо, що ті військовики, які перебувають зараз на території України, ну, багато з них не приховує, що вони є громадянами Російської Федерації. Ймовірно, ну, це є російські диверсійні групи. Так само українські військові подібні заяви постійно роблять. Яким чином зараз їхня активність, за вашим прогнозом, буде продовжуватись в Україні? Їхня активність зараз перебуває на стадії, що вони дестабілізують ситуацію в 11 містах, це по Донецькій та Луганській області. Слава Богу, в Харківській та Одеській, Запорізькій, в інших ситуаціях вдалося стабілізувати. Ситуація буде нагадувати такий, знаєте, такий був термін «дивна війна», тобто така, знаєте, махновщина. Да? Забігли, захопили міську раду чи СБУ, втримати змогли, розбіглися. От, але це все буде відбуватися, дестабілізувати ситуацію в цих містах, буде далі розголос криміногену. Ви ж бачите, що постійно йде інформація, що пограбували інкасаторські машини, грабують банки, грабують бізнесменів. Це відроджується рекет, який був на початку 90-х років. Як ми пам'ятаємо, найбільший розгул криміногену був саме в Донецькій та Луганських областях. Тобто вони, по суті, вернулися назад в середину 90-х. І там зараз дуже небезпечна ситуація для всіх громадян України. Угу. От. І Росія там, звичайно, здійснює так само великий фактор, тому що вони туди не просто завели свої війська, вони дали сучасне озброєння. Да? От, скажімо, коли наші військові намагалися подивити ситуацію в Слов'янську чи Краматорську, і для того, щоб наші військові не загинули, да? Тобто вони йшли за БТРами. На сьогоднішній день ми знаємо, що на барикадах десь випадково з'явилася система ФАГОТ, це новітня система, яка є на озброєнні тільки в російській армії, яка здатна підбивати важку нашу техніку і бронетехніку. Де вона там з'явилася? Де вона там, в якому супермаркеті сусідньому сепаратисти її купили? Ну, це питання філософське питання. Але ми розуміємо, що до тих пір, поки сепаратисти будуть отримувати сучасне військове обладнання 5-6 покоління, яке є на озброєнні військових сил Російської Федерації, говорити про невтручання Росії в події на Донецьку та Луганську, ну, нереально. Це ви говорите, ви зараз навели приклади, які там свідчать про те. Ну, тобто ми розуміємо просто, що якщо це є на зброєнні російської армії, це найсучасніша техніка, так само снайперські гвинтівки, які були помічені у цих людей, так само вони є лише у російській армії. Там близько півсотні продавалися у Вірменії, все, більш ніде їх немає в світі. Є так само офіційні заяви, наприклад, лідер ЛДПР Жириновський, такий дуже-дуже яскравий російський політик, відкрито подарував просто сепаратистам броньований автомобіль «Тигр». Тобто, ну, такі якісь речі навіть намагаються не приховувати. Ну, більше того, туди йдуть, просачуються, ну, ми розуміємо, що кордон, він величезний, да, сотні кілометрів. От. Але якщо подивитися зараз блоги російських громадян, російські сайти, то там уже пішла певна істерія, яка заключається в тому, що пішли так звані грузи-200. Тобто наші військові настільки діють фахово і оперативно, хоч вони вчаться, їм дуже важко, але жертви є, і жертви є серед терористів. І уже жертви, вони починають з'являтися в російській. Тобто пишуть люди з Кубані, пишуть люди з Москви, що наші хлопці поїхали туди захищатися від правого сектору, від фашистів, і зараз вертаються в цинкових гробах. Я думаю, що це дуже страшна інформація, це дуже страшно, коли гинуть люди, але, можливо, це теж певну міру зупинить росіян, які так само попадають під путінську пропаганду, які так само чомусь вірять, що тут сидять фашисти, неонацисти, якісь страшні міфічні бендерівці з правим сектором, і яких треба рятувати.
рятувати людей, да, які там вирізають людей за російську мову. Можливо, ця інформація так само почне потихеньку їх зупиняти і відлякувати. І коли вал з Російської Федерації, цих добровільців, кубанських козаків, піде назад, то ті невеликі диверсійні групи, які є спеціалізованими військовими, а їх там кілька десятків, да, це ті, які по суті координують цю роботу, так само потихеньку зникне, да, і зникне цей фактор дестабілізації. Зрозуміло, але продовжує. Путін говорить про те, що ні, референдум відкладайте, продовжує фінансувати, дестабілізація ситуації продовжується. Все ж, якщо післязавтра вдасться провести, ну ми розуміємо, що це референдуму в будь-якому випадку не буде, навіть якщо закрити очі на юридичні аспекти, навіть формально провести таке масове голосування в регіоні, причому в всьому регіоні, зрозуміло, що цим терористам не вдасться. Проте, якщо вони все ж проведуть голосування якесь певне, там незрозуміло яке, незрозуміло з якої юридичної сили, зрозуміло, але я думаю, нашим глядачам зрозуміло це так само, ми не маємо пояснювати. Що це далі означатиме, що відбуватиметься потім? Насправді це нічого не означатиме, тому що у сепаратистів немає фізичної можливості провести голосування на усіх дільницях Донецької області. І показати результати. Наголошую, вони на сьогоднішній день, згідно даним Служби безпеки України, контролюють, дестабілізують ситуацію в семи містах. Цього недостатньо, щоб показати голосування по всій області. Але навіть якщо вони щось намалюють і щось покажуть, це нічого не буде означати. Це просто буде такий черговий політичний пшик і фейк. На сьогоднішній день Росія не готова їх приймати до складу Російської Федерації. Да, тому вони так само до них не можуть приєднатися. Ну, побалуються ще кілька тижнів, да, ну, розвішують прапори. Але потім настане певний час отрезвління. Да, тому що якщо позиція держави буде досить сильною і послідовною, то можливо буде два немалюємо гіпотетичний сценарій. Вони заявляють, ми тепер незалежні. Давайте уявимо ситуацію, що Київ каже, добре, ви незалежні, блокують казначейські рахунки, перестають туди перечисляти пенсії, соціальну допомогу та інші видатки, які фінансуються з державного бюджету. Нагадую глядачам, що Донецька область є дотаційною, вони заробляють на свої потреби тільки 36%. Це найбільш дотаційна навіть Україна. 36% вони заробляють на свої потреби, Луганська – 40%. Де вони збираються перекривати ці відсотки? Більше того, місцеві бізнесмени, місцевий бізнес відмовляється зараз платити податки, да, до місцевих бюджетів. Так само продукція великих машинобудівних комбінатів, металургійних, там, Ахметова і інших, вона тепер не зможе працювати з усім світом, да, бо їх просто не визнають. Це означає, що їхні області через кілька тижнів чекає фінансовий колапс. І от тоді сепаратистам, яких нараховується зараз порядка, за різними оцінками, в двох областях 8-10 тисяч, вони повинні будуть боротися не з українською армією, а з тими сотнями тисяч громадян, які прийдуть місцеві і скажуть, друзі, а де наші пенсії, де наші зарплати, де наша соціальна допомога, де наш громадський транспорт, який ви попалили. Ну, от тоді вони вже їм будуть пояснювати, як буде жити Донецька Народна Республіка, ну і Луганська, як це називається, Луганда зараз називається, да, їх цей регіон називають. А що робити з цим регіоном? Ну, українській владі, тобто, зрозуміло, там живуть українські громадяни, зрозуміло, там вбивають на вулицях українських громадян, це теж факт. Тобто, просто так закрити очі там, робити вигляд, що нічого не відбувається, українська влада собі дозволити не може. Тож, який правильний сценарій, що треба зробити з цим регіоном? На сьогоднішній день влада діє максимально правильно в тому, що вона заблокувала сепаратистів в тих самих областях і не дає цій заразі поширюватися далі по території України. Я вас перерву на секунду, зараз покажемо включення з-під НТКУ, там Зора Баласані, як у Кутєпову розповідає, що сталося, що за пожежа, всі питають просто в чаті. Само згорання з-за енергетики, то ли, як мені кажеться, есть тому косвенное подтверждение, поскольку еще один воздуховод расположен на нашей территории, и этот воздуховод имеет явные следы взлома и подготовки к чему-то подобному. Он сфотографирован, зафиксирован, следователи были около него и зафиксировали это в протоколе. Но сказать официально о том, что это поджог, я не могу. Хотя любой ребенок мог бросить туда любую бутылку с зажигательной смесью. Дети такое любят, вы же знаете. Особенно в наше время, да. Поэтому пока что сказать о причинах не могу. Могу только погордиться своим каналом, который утром должен был транслировать с ПТС возложение цветов на 9 мая. И это произошло все в горячую руку, вы же понимаете, когда работает ПТС. А когда включились?
Потому что я вот в 8 утра выезжал, не было. А, 9:30 пошел наш сигнал. Это даже раньше, потому что без 5 минут 9 мы уже запустили. Хотя к 9 я ждал, где-то без 5 уже был сигнал. А, первый пошел, потом на спутник подняли, и потом все остальные. Ну вот таким образом вроде бы ситуацию исправили, хотя компания до сих пор нет интернета, например, но это не самое большое, да? Более того, я буду участвовать в этом стране с этим происшествием, а вот все 9 марта. Откуда вот есть доступ в эти помещения? Потому что МЧСники говорят, что люки там не были сорваны, то есть что пожарники сорвали. Да, потому что то, что вы видели, его даже срывать не обязательно. Это обычный грибок от дождя, и там помещение, точнее расстояние между воздуховодом и этим грибком достаточно большое, чтобы и рука поместилась, и все что угодно. На самом деле там танк пролезет. А доступ, он вне территории охраняемой, как вы видите, Нацгвардии. Он вне территории находится. 260 метров канал от нас до вышки. Поэтому попасть туда можно было в любое время. Другое дело, что надо было знать, куда попадать и зачем. И мне кажется, люди знали. Да, да. Вот это я же говорю, многие люди, которые на телеке работают, не знали. Понятия не имею, совершенно верно. То есть, мне кажется, готовилось заранее. Ну, не будем гадать, дождемся этого года. Слушайте, а теоретически сколько времени, чтобы это восстановить? Это с предатами у меня здесь совершенно гениально. Какие-то директор и рабочие, я сейчас не вижу, он в работе, но думаю, что это достаточно дорого и достаточно долго. Если это будет так, я буду очень огорчен, поскольку Землянбуд дорогая компания, вы это все знаете, ну или, по крайней мере, ваши менеджеры это знают, и каждый час подъема на спутник обходится, мама моя, сколько. Но надеемся хотя бы за несколько дней это восстановить, надеемся, что и Кабмин пойдет навстречу, понимая ситуацию. Я понял. Спасибо вам большое. Спасибо. Спасибо вам, коллеги. Попарадуйтесь. Богдан, Громадский. Скажите, пожалуйста, вы же это в какой-то степени и ваше, ну, как бы техническими вопросами. Я буду с 5 утра. Да. Это я. Просят показать люк взломанный, который вы обнаружили. Копи, вы не боитесь? Ну, пойдемте. Вот. И вы были здесь с 5 утра, да, это правда? Да. У вас 9 мая началось неспокойно. Это наша работа, и как бы мы готовились, в общем-то, к каким-то проблемам. Но не настолько. У нас со вчерашнего дня работает единая диспетчерская система, и это нам очень помогло быстро локализовать проблему. Как сказал Зураб Юрьевич, на 9:30 была запланирована трансляция. И во время, когда мы не можем не принять сигнал, не подать сигнал, как бы трансляция была под угрозой не просто срыва, то есть это было невозможное. Установили два одновременно канала запасных связи, это с вышкой, в смысле, это релейку, и подняли на спутник сигнал, то есть подали на вышку через спутник. В результате уже в 9:30 как раз успели к прямой трансляции и включились в прямую трансляцию. Нам сказали, Тропиночка, это был эфир, да? Это была прямая трансляция, да, которую готовил канал. Хорошо, вы смотрели сразу же написали, что это исключительно костяк Молотова там. Я не знаю, что. Ну, вы не следуете. Я понимаю, да, но. Возможно, да? Возможно, туда кинуть было что угодно. Самое обидное, что это все произошло в самом узком месте, которое. В котором локализовать было практически невозможно. Я думаю, что те, кто. Если это планировалось. Если это планировалось, да, то в принципе вероятность того, что восстановить можно будет так быстро, как нам удалось, была очень низкой. То есть если это планировалось, то понимали, что это на несколько суток мы выйдем, да, из эфира вообще. То, что нам удалось восстановить, это просто как бы, ну, действительно чудом, скажем, и оперативной работы слаженной. Ну ось так, недосконалий сигнал біля НТКУ, трохи хотілося б краще якості в Україні, але цю подію ще ми пов'язуємо, пане Віктор. Знову ж таки, тим силам стабілізації ситуації в Україні, а будемо говорити своїми, називаємо російськими іменами, це Російська Федерація в першу чергу,
та проросійські сили, які в Україні, дуже важливо сьогодні максимально дестабілізувати ситуацію. Це підпалювати телевишки, підривати пам'ятники слави. Ми знаємо, що вже кілька пам'ятників заміновано. Зараз відновився стрім Богдана Кутєпова. Спробуємо подивитися, може, якось ще інформацію нам перекине. В роботу для того, чтобы... Так, где-то тут начал проход, это не здесь, чуть дальше. Идем, вот мы идем, и это все территория НТКУ, ну, пока... Да, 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 да. Вон, ребят наши, тут уже Национальная гвардия взяла под оборону, это сделали буквально позавчера, тоже как чувствовали. Кстати, первыми обнаружили возгорание именно ребята Нацгвардии. То есть как бы это случилось за периметром, получается? То есть... Случилось за периметром, они, ну, вообще молодцы. Ребята, это не то, что через их призывники, охрану. Мы так переживали, что как будут призывники, значит, ну, месяц всего в армии. Они, кстати, все прошли Майдан. Невероятно бдительные, очень клевые ребята. Мы им очень благодарны. Можно, так, пока мы идем? Где-то вот сейчас я вам покажу. Не касаешься. В кусты. Нам сейчас в кусты. Ну, продолжаются ли претензии в Фейсбуке к вам, что вы там из Крыма, человек, поддерживающий Януковича и так дальше? Я до сих пор. Или вы уже работаете? Сейчас мы делаем. Я просто посмотрю, как нам... А, вот, давайте вот там пройдем. Кто будет... Я там ходил, но вам будет... Извините, это неудобный вопрос, но как бы... Еще раз, да-да-да, простите. Ну, вот там была такая, там я депутат, от некоторых Фейсбук пользователей. Меня это никак не смущает. Мне, знаете, что меня больше всего убило? Это ладно, там министр-коррупционер, это был нормальный ход, хотя у меня министерство было скорее общественной организацией, потому что бюджета не было. Особо ничего, собственно говоря, свои. Доходов там никаких в этом министерстве быть не могло. И коррупционных схем там быть тоже никаких близко не могло, потому что министерство не имеет никаких лицензий, ничего. Ну, то есть, это скорее общественная организация, которую раньше даже не знали, что она такая есть. Это еще было бы понятно. А вот когда стали говорить, что я враг прессы, это вообще мне понравилось. Да я знаю, сейчас журналисты Крыма собрали там какое-то письмо, целую петицию. Ну, давайте... Хорошо, да. В общем, вот здесь, как вы видите, такие кущери и... Це був Олександр Ліїв, заступник з Рабалосані з господарських питань, колишня довірена особа Януковича в Криму. Він загорівся, тільки там чуть далі. Там він сходиться в колектор, там сходиться кілька таких каналів. У нас по території він проходить там почти кілометр в общій сложності, і вся територія лази всі були заварені і завалені. Я не знаю, ну, наверное, лет 10 назад, ну, по крайней мере, я их прошел с утра, так, когда увидел, что по схеме он идет через нашу территорию, было интересно, что у нас здесь происходит. К некоторым даже подступиться невозможно. А здесь с утра обнаружил вот такое гнездо. Как бы тут есть какой-то организованный недавно явно лаз через забор, вот из этих ДСП. Он как бы, ну, явно... недавно смастерил. И вот это было заварено. Я уже связался с нашими службами, которые подтвердили, что все это было заварено, закрыто. Тем не менее, сейчас, как вы видите, здесь установлены кирпичи, это все свежее. И организован подход, расчищена территория, подход к этому туннелю. Кто и как этим пользовался, и для чего это делалось, я просто этим туннелем спокойно можно дойти до того места. Этим туннелем, а до того места нет смысла идти, туда можно просто кинуть вот в такую же штуку, кинуть просто бутылку с зажигательной смесью. Возможно, что эта территория, или это место тоже рассматривалось как место, здесь чем оно лучше, чем то, для какого-то такого теракта, да? Здесь увидели бы это очень нескоро. Там это увидели и дым гораздо быстрее, чем... Аналогичные кабеля проходят. Да, там их еще больше. И там... гораздо больше силовых, особенно кабелей, которые запитывают там практически три района. И там была сложность с тем, чтобы быстро отключить. Здесь бы мы отключили, наверное, быстрее. Но увидели бы, наверное, позже. Теперь мы включили эту зону в зону патрулирования. У нас на ДКУ не было вообще патрулирования никакого территории. В сторожках жили дедушки-сторожа, там, средним возрастом 70 лет. Сейчас, тут знают, да. Да, сейчас мы организовали патрулирование круглосуточное.
по всей территории, ну, то есть настраиваемся на работу вот в таких условиях, которые... А здесь следователи уже поработали? Нет. Да, здесь... То есть ничего мы не затопчем? Не-не-не, если бы не поработали, мы бы не вспомнили. Александр Лиев, первый заместитель генерального директора национальной первой компании «Украина». А вы могли бы еще раз показать, где там... Давайте уберем микрофон и еще спокойно покажем. Ну, друзья, и так спокойно. Ну, во-первых, видно здесь, что все это расчищено. То есть, вот оно было так завалено, как все специалисты, которые здесь работают уже много лет, говорили, что они знают об этом месте. Оно как-то даже его искали и не нашли, где этот грибок находится, когда обслуживали. Оно было все завалено. То есть здесь как бы организовано, вот так оно расчищено и отогнуты, причем я. Інформацію заступниця секретаря РНБО Вікторія Сюмар написала на Фейсбуці про те, що відновлено вже мовлення каналів. Цитую, логіка російських спецслужб досі базується на вченні Леніна, що першочергові це пошта, телефон, телеграф. От, повідомляє так само про посилену охорону телевежі, та так само інформація є про те, що на територію цього олівця на серці диверсанти не змогли потрапити, тому вони підпалили ці кабелі в колодязі. Нагадую ще раз, цей очільник технічної служби телеканалу Зура Баласанія оголосив так само, от і Вікторія Сюмар про це пише, що про такі колодязі знали ну, лише професіонали, навіть рядові працівники телеканалу там, першонаціонального, чи взагалі НТКУ, чи просто медійники. Зазвичай в такі технічні деталі вони не вникають, і тому не мали б розуміти того, що там відбувається. Ну, відповідно, можемо припустити, що ця операція спланована, а не якась випадковість, хоча не сумніваюся, що в когось ще лишилися якісь сумніви. Я вас перебив, не дозволив вам закінчити от, про те, що ж робити з тим регіоном. Його на сьогоднішній день потрібно, це те, як зробили, робить зараз влада, заблокувати. І в першу чергу локалізувати ті точки неспокою і точки криміногенного росту, які загрожують українським громадянам України. Наголошую, це дуже мало міст. Вони сконцентровані, якщо подивитися на карту Донецька та Луганська, в двох регіонах, і це дуже симптоматично. Перший регіон – це Краматорськ і Слов'янськ, де всі ми знаємо, знаходяться найбільше запаси сланцевого газу в Україні. А це є стратегічна небезпека для Росії, де ми граємося в геоекономіку. Якщо сланцевий газ будуть видобувати в Україні, ми прекрасно розуміємо, що буде з російською економікою, якщо Україна почне добувати і експортувати цей газ в Європу. І друга точка неспокою, якщо ми подивимося на карту Луганську, це буде східний регіон, це там, де знаходиться той нафтопровід і газопровід, який заходить, йде через Україну і повністю йде на Кубань, йде повністю на Чечню, йде в той регіон. Україна цього не буде, звичайно, робити, але теоретично, якщо б ескалація конфлікту далі продовжувалася, і Росія би з нами далі гралася в газову війну, ніщо не заважає Україні перекрити цей газорозподільчий краник, і весь цей регіон може опинитися без газу, да, якщо Росія нас 1 червня почне ставити газові ультиматуми. Росія це розуміє, і вона вдарила в дві ключові точки. Далі ця зараза сепаратистська російська не розповсюджується. Тому локалізуємо і чекаємо. Але ну, в такому випадку ми назвали, що Донецька область забезпечує себе на 30%, Луганська область забезпечує себе на 40%. Крим теж був дотаційним регіоном, його Росія собі забрала. Донецьку, Луганську область, взагалі Путіну потрібні, ну, крім газу, навіщо? Дивіться, Донецька та Луганська область Путіну не потрібна, якщо паралельно вони не візьмуть дві області. Ключові – це Харківська область та Одеська. Їм потрібно розколоти Україну, зробити таку вісь розколу. І забрати весь схід-південь, створивши таку звану Новоросію. З тим, щоб зробити сухопутний канал на три ключові точки. Це на Крим, це на Придністров'я і на Одесу. Таким чином вони повністю роблять кільце, повністю захоплюють Чорне море, точки входу, і повністю здатні далі забезпечувати і Крим, і регіон. І так само вони забирають Житницю, да, це південні регіони, забирають порти. Якщо ми дивимося на Харків, це, нагадую, що найбільші оборонні заводи
Це якраз Харківська область. Тому от що насправді потрібно Путіну. Слава Богу, українська влада працює професійно і дестабілізації в тих регіонах, як Харків, як Одеса, як Херсон, Миколаїв, уже не буде. Дві області, Донецьк і Луганськ, без інших п'яти Путіну не потрібні. Це тільки чергові колосальні дотації з бюджету російського, який і так зараз тріщить по швам. Це величезна соціальна напруга, це незадоволеність. Це буде далі вводити фактор дестабілізації вже в Російській Федерації. Тобто, якщо керуватися медичними термінами, хворобу зараження локалізовано, лишилося лише лікувати. Ще одна хвороба, яка у нас лишилася, наостанок хотів вас запитати, якраз перейти до наступної гості цим запитанням. Скажіть, будь ласка, ці постійні спекуляції, які ми чуємо, ну, насправді, вже 23 роки на темі якраз 9 травня, закінчення Другої світової війни, чи які зараз ще наші сусіди називають Великою Вітчизняною війни. Коли це все закінчиться і наскільки правильно зараз зміщують от акценти представники української влади? Насправді, Друга світова війна – це страшна трагедія і не останню чергу для українського народу. Протягом 1939-45 років, і навіть ті бої, які були на Західній Україні до 53-го року, Україна втратила прямими жертвами 10 мільйонів чоловік, це військове і мирне населення, непрямими – до 20 мільйонів. Це ті люди, які потім помирали ще від ран, це те, що ми отримали по демографічній популяції тощо. Будь-який піар на цій темі для будь-яких з політиків – ну це аморально. Це день нашої пам'яті. Це день пам'яті і не тільки українського народу, а й тих інших народів, які в цій війні воювали. Загалом в Другій світовій війні загинуло близько 100 мільйонів по всьому світу. Тому в ці дні найкраще, що ми можемо зробити, це згадати наших дідусів та прадідусів, які там загинули, піти на могилу до них, помолитися, згадати і зробити все, щоб в подальшому такі речі не повторилися. Бо те, що відбувається зараз і в Україні, в тому числі, я ж кажу, це страшні речі. Тому найкраще зараз робити саме так. Ніколи знову. Дуже дякуємо.